нас дві особи в самоізоляції під наглядом. Захворіла на коронавірус спочатку епідемії 26 осіб. 15 вже видужала, отримали негативні результати ПЛР. 11 хворих. Один госпіталізований в місті Черкасах, а 10 вдома в самоізоляції. За 10 число і за сьогодні поки що не було позитивних результатів, хворих не зареєстровано. Також у нас зараз приймає Золотоніжська районна лікарня, інфекційне відділення хворих міста Сміли, тому що Черкаська закрилась на ремонт. То зараз у нас там є два підозрілих на коронавірус пневмоніями, але ось зараз отримано негативні результати, так що вони тільки з пневмоніями. Хвора в третьому відділенні ЧПЛ, медсестра, ведеться нагляд за контактними, 50 чоловік. І в дитячому садку 23-му, який закритий на карантин, також є два хворих серед контактних персоналу. І в нас є 41 чоловік під наглядом персоналу і 137 дітей. Хворих поки що серед них не виявлено, серед контактних. Скажіть, по 23-му садочку, там невідомо, на який час його закрили, які там заходи вживають? Будуть обстежувати, а так то на 14 днів. Хто хоче, може обстежитись, раніше вийде з карантину. А всі інші в 14 днів нагляд сімейних лікарів.